Доброго дня, як вас зовут? Олександр мене звати. Олександр, приймаєте участь перший раз чи вже приймали? Ні, слава Богу, я це третій раз, скільки фестиваль це є. Так. Кентаври, стільки я приймаю, третій раз вже. Окей, і взагалі як враження від нього? Ой, супер, ви знаєте, кожен рік приїжджаєш і кожен рік це нова атмосфера і ще колосальний опит. Угу. Опит дуже колосальний тут получаєш. Тому що дивишся, як сам тренуєшся десь на концертах, виступаєш, воно не так. А коли за кимось помічаєш свої ошибки, помічаєш чужих оцінки, помічаєш, аналізуєш його це все і робиш свій висновок. Тому це колосальний опит. Зрозумів. А ви звідки сам? Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський. Ні, сам я з Полтавської області, ага. Але там навчаюсь зараз і займаюся. Зрозумів. Ну а взагалі як сам парк? Ой, ви знаєте, також вражає, також кожен рік я приїжджаю і кожен рік в захваті. А змінюється взагалі? Змінюється так, якщо дивитися, я кожен рік тільки приїжджаю там на цей фестиваль, тобто росте і в масштабах дуже сильно росте і розвивається, бажаю йому натхнення, процвітання і... Добре, дякую, бажаю вам перемог. Дякую. І чекаємо ще в гості і в наступні роки. Обов'язково. Запросите, будь ласка. Дякую. До побачення. Доброго дня. Як вас зовуть? Ви звідки? Мене звати Єлизавета. Я з Чернігова. Ага. Юніори, так? Юніор, старша група. Виступали вже тут в парку, не виступали? Виступали. Це другий раз. Другий раз. Як взагалі успіхи? Як бачите, непогано. Я зрозумів. Як взагалі сам парк? Подобається? Дуже подобається. Я в захваті. Супер. А от ви були минулого року і ви приїхали в цьому році. Так. Якось парк змінився? Змінився. Змінився. Ми побачили дуже багато чого нового. Якось навіть незвичного. Зрозумів. Добре, бажаю перемог. Дякую. Дякую. До побачення. Скажіть, будь ласка, як вас зовуть? Ви звідки? Ангеліна з СМТ Глибоха. Так, зрозумів. Перший раз виступаєте в парку на Кента? Другий. Ау. Ух. Так. Ну йди. Іди сюди. Іди сюди. Супаде. Ага. Як взагалі враження від парку, від змагань? Ну як? Участники Кентавра. Так. Це мой конь Гранд. И мы с ним ехали такие элементы, как стойка в ногах, поперек со стременем и пистолет. Молодцы. Ну, мы видели, выступали хорошо. Будем надеяться, что судьи поставят хорошие баллы. Как вообще впечатление от парка, от кентавров? Я удивлена. А первый раз здесь? Да. Шагай.